Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжимо знайомство з народними танцями. Я хочу розпочати урок епіграфом Мирослава Пантуха, народного артиста України. Якщо мистецтво народного танцю знаходить дорогу до серця кожної людини, значить воно цікаве, потрібне. На минулому уроці ми познайомились з красою українських народних танців, таких як гопак, козачок, метелиця, аркан. А сьогодні ми будемо знайомитися з танцями країн Європи, а саме Польщі та Чехії. Уявіть, що ви потрапили на бал. Звучить святкова, урочиста музика. Відкриваються двері і заходять пари, виконуючи танець-полонець. Полонез – це старовинний польський бальний танець хода урочистого характеру, яким відкривалися урочисті танцювальні вечори та бали. Після відкриття балу дами та кавалери танцювали більш рухливі танці. Thank you.
переглянули танець мазурки. Мазурка – це польський народний танець у жвавому темпі. У швидкому темпі танець подібний до обереку, а в повільнішому – до появяку. Кавалер та дама змінюють свої ведучі ролі. Наступний веселий танець – краков'як. Краков'як – це також польський народний танець, який перейшов із сільської глибинки до урочистих залів. Він складається з невеликих стрибків та підскоків, які виконуються з легкістю, ледве торкаючись землі. А чи знаєте ви, що танець із польською назвою «полька» є чеським народним танцем? Отже, полька – це чеський народний танець веселого характеру у швидкому темпі. Назва його походить від чеського слова «пулка», що означає «половинний крок».
одним із веселих народних танців Чехії є рейдовак. Це чеський народний танець з веселим характером у жвавому темпі, який складається з двох частин, де перша частина більш повільна і схожа на вальс, а друга частина жвавіша і виконується у темпі польки. Отже, сьогодні ви познайомилися із народними танцями Польщі та Чехії. Перевірте свою увагу. Оберіть правильну відповідь. Перевірте результати свої. Я дякую вам за увагу. До побачення!